Ну що, друзі, представляю вам нашого гостя. Хто ж може розповісти набагато, багато цікаво про тварин, як не людина, яка їх знає з різних боків? Це ветеринарний лікар, один з найкращих спеціалістів ветеринарній медицині Львова та області Роман Середа. Привіт, Ромко. Привіт. Середа, до речі, а пишемо це якраз ефір в четвер. Так, вчора був твій день. І щоб твій день сьогодні був також солодким, для тебе маємо гарний подарунок нашого партнера, солодкої скрині. Смакуй це все солодке з любов'ю. Це буде тобі. Романе, одразу питання до тебе. Так як ти спеціаліст весь про всіх тварин, знаєш все. Які тварини до тебе частіше потрапляють? Тобто, які тварини люди найбільше тримають найчастіше зараз вдома? Правда, вибір на різний смак. Ну, тобто... Тобто тварини є ще й на смак, так? Ну, мова і знайде на смакові властивості. Ну, вподобання людей різні і так само вибір порою всілякий. А, наприклад, хтось тримає вдома пітона? Тримає. Пітона? Так. Вдома? Добре, що вдома. В двохкімнатній квартирі. Добре, а яка найекзотичніша тварина тебе потрапляла, як до лікаря? Ну, моя спеціалізація не передбачає безпосередньо займатися екзотами. Ну, у мене колеги на роботі є, бо я працюю в клініці, де у нас вузькоспеціалізовані лікарі, є, займаються екзотами. Ігуани, пітони. Нещодавно, ну, якраз попало з зміною, що моя колега оглядала єнотика. Єнотик не перехвилювався? То скунси, я перепрошую, скунси. Він хвилювався, трошки захищався, злегка агресивний був, але нічого, справилось. Хто? Власник чи сам єнот? Хто агресивний був? Єнотик через хвилювання. А скажи, ну, якщо тебе, як я так розумію, ти лікар, який працює більше з домашніми тваринами, тобто там коти, собаки, так в основному, якщо тебе, наприклад, викликати, наприклад, там в село, там кінь, корова, свиня, тобто як зміна отаких, де скажімо так, місто і домашня тварина, а і сільськогосподарські тварини? Ну, кожному своє, для того є спеціалісти, які займаються сільськогосподарськими тваринами. Ну, на жаль, не практикував ніколи, справи не мав, тому і не беруся. Спробувати? Ну, мабуть, ні. Якщо захочеш, я знаю куди. Тернопільська область, у мене є. Та що ти своє село все рекламуєш? Там є мій родич, дядько Дорко, знаєш, як йому треба буде цього партнера, розумієш, помічника, звертайся без проблем. Дивись, яка ситуація в мене. У мене є кітка, британка, і вона нещодавно... She's a lady? Так, she's a lady. І вона нещодавно... Народили двох котенят. Добре, що двох, оскільки та буває, що й більше народжують, скільки там 5-6 буває народжують. Буває. От, і зараз в мене стоїть питання. До речі, шановні глядачі, хто хоче двох красивих котеняток, можливо, одного, можливо, зразу двох, звертайтеся до мене, Орест Кач, пишіть мені в соціальні мережі, пишіть на нашу сторінку в Фейсбуці. А тепер ще зразу скільки? Та, я просто віддаю в добрі руки котенят, мені грошей не треба, просто хочу, щоб ті котенята дійсно попали в хороші руки. От дивіться, яка ситуація. І в мене виникає все ж таки питання, чи стерилізувати кітку в майбутньому. Ну, взагалом, так, є маса проблем, які можуть бути зв'язані з тим, що вони не стерилізовані. Особливо, коли люди подавляють їхню охоту. Оце період, коли вони активно м'явкають. Я чую. Насправді, я тобі так скажу, і це літом відбувається, і десь до початку навіть вересня було. У котів це залежить від світлового дня. Ага. Тому наші там діди, бабусі говорили, марцуються коти. Чому? Світловий день стає довшим, і, власне, оце їхня охота залежить від світлового дня. Тому... Тобто, якщо зараз переведуть годинники, знову почнеться це от м'я-м'я-м'я-м'я. Ні. Ні? Тривалість дня. Тобто... Чим довший день, тим довше марцується. Світловий день. Тобто вони люблять в день, день, ну зрозуміло, добре. Навесно довший, і відповідно в них тоді оце все.
активніше. Давай тоді проговоримо, так знаєш, сьогодні день Всесвітній день тварин і день захисту тварин. Як ти, як лікар, відносишся до таких як речей, коли ну, зараз там є притулок для ведмедів роблять, тобто якісь такі притулки, тобто десь тварин докупи збирають, вони живуть не зовсім в природних умовах, а знову ж таки в цирках виступають. Як лікар-професіонал, твоя думка на це? Ну, це залежить від яких, в яких умовах вони утримуються. Тобто, якщо це притулок, мова йде, ну, от, на що є за Львовом, то, скажімо, ведмежий притулок, де тварин забрали із неволі, з там, ресторанів, різних установ, де вони жили в тісних клітках, і в них, власне, тепер фобія через це. І коли їм створюються належні умови з відповідним об'ємом і площею, ну це звичайно там краще для них, аніж би вони мали жити. А от, наприклад, ви робите якісь складні операції? Ну, наприклад, вирізаєте там залізинку чи там робимо апендицит, вони ж також в них. Ну, апендикс і в них є також сліпий відросток, як у людей, але їх це не ну, так, практично не турбує. Але є... інколи да, доводиться проводити і такі операції. Мене є відвідувачі, тобто приходять там якісь котенята, песики їхні. Це, це не ресторан, це не відвідувачі, це пацієнт. Ні, не пацієнт, а ті, що відвідують хворого, розумієте? Ага. Там вже зробили операцію і відповідно там. Це тваринка, вона ж ну, деякий час перебуває чи її зразу забирають? В більшості випадків, після проведеної процедури, в залежності від її складності і післяопераційного реабілітаційного періоду, як правило, йдуть додому. Але є випадки, де потребує тварина ще догляду післяопераційного і власники не можуть його зробити вдома. Да, є рекомендації утримання стаціонарно, де би під наглядом професіоналів за ними доглядали цілодобово. От давай ми зараз порадимо, що наші до речі, Христинка познайомимося. Це наша третя ведуча Христинка. Вона хотіла взяти Йорка. Та от давай таку ну, невеличку, знаєш, як це правильно сказати, життєвий шлях собаки правильний вдома. Тобто ми беремо цуценя, та наші дії які йоршицькі тобто, тер'єри. Ми можливо. Беремо, наприклад, Йорка. Та йоршицькі тер'єри, то найбільше люблять дівчата блондину з тополю. Ну важливо, скажімо так, себе підготовити до заведення тварини, тобто. Скажімо так, вивчити, що тобі потрібно для того, щоб ти створив оптимальні умови для його отримання. Бо, власне, проблема може бути потім виникати через там незнання людей от, по правильному догляді. В тому ж харчуванні, своєчасних так, обробок, скажімо, захисту і тому подібне. Тобто ми цуцика беремо, проте ми знову вдома робимо якісь певні умови, там, тобто де він має жити, там, я так розумію, там якийсь будиночок йому придбати, наприклад, правильно? Тобто щось ну, таке. Справа не лише в умовах. Правильний підхід до харчування, до профілактичних обробок, стосовно обробку, тобто мається на увазі щеплення, тобто з якого місяця, коли це потрібно? Ну, взагалом у двохмісячному віці це перша прививочка і повторна за 21-28 днів. І подальше це однократне щорічне щеплення. Є так. Така інформація, що зараз дуже є небезпечні кліщі. Так. Ви зараз стикалися з такими ситуаціями? Актуально. Що навіть от мене знайомого, наскільки я зрозумів, аж селезінку треба було вирізати, бо кліщ десь там вкусив. Ну, не знайомий, його тваринки, відповідно, його песика. Ну, направду, через захворювання, яке передається у кліщів, селезінки не віддаляють. Ну, значить, мене дякую, друже, що ти мене так здурив. Симптоми пораження, так. Викликаючи кліщова інфекція, викликаючи певні зміни в організму, в тому числі там може побільшуватися об'єм селезінки, от не потребують її видалення. Ну тобто були якісь там смертельні випадки, скажімо, так, були. Від кліщів, так? Інфекція не страшна, якщо її не запустити. Тобто, своєчасно виявивши її, вона доволі легко лікується. Тобто якщо ви побачили на своєму улюбленці. Кліщ, його треба чи як зробити? До речі, важливо, його треба якось видалити чи зразу йти в клініку, що треба ну, робити? Ідеально його якомога швидше вийняти і спостерігати за собачкою, тобто звертати увагу, чи немає якихось клінічних симптомів. Якщо є якісь зауваження до зміни загального стану, варто там бити тривогу.
чи провести там попередній огляд, якщо лікарю буде потрібна якась діагностика з метою, щоб розібратися у проблемці, можливо, варто провести діагностику з метою виявлення, є пораження чи немає. От. Скажіть, то правда, що краще для тварини, щоб лікар-ветеринар був один? Так, знаєте, як зараз хочуть впровадити для людей, від маленького до дорослого. Сімейний ветеринар? Щоб ти знаєш тваринку ще з маленького, там, з цуценя, якщо це собачка, та і аж до кінця, до всього його життя, щоб ти вів повністю, там, як це називається, анамнез, правильно? Чи як це так? Ну, якщо лікар контролює все і знає про пацієнта з маличку, і це, ну, так, добре, якщо це не стосується якихось там вузьких питань, на жаль, зараз, ну не на жаль, добре, зараз є практика вузької спеціальності. Тобто... А наприклад, якщо вдома попугай, попугаїв також птахів? Є окремий лікар, який лікує птахів? Так, є орнітологи, які займаються птахами. Рибки? Риботолог. Риботолог. А от дивись, таке просто цікаве питання, можливо, воно навіть буде кумедне. Яка тваринка була найстарша, яку до вас приводили? Чи то пес, кіт, можливо, якась інша тваринка? Старожилий кіт. Пенсіонер. Ну, похилого віку. 23 роки кіт. 23 роки кіт! 23 роки кіт. Ух ти. А з чим проводили його? Він заповідав. Ну, направду... Ну, це пацієнт з мого колеги, але взагалом я його глядав десь, йому було років 17. Це був просто профілактичний огляд, йому нічого не бракувало на момент. 23, а що це порода? Це був метис якийсь. Львівська дворова. Тобто десь, Роман, скажи. В нього закінчилося якраз 9 життя, так? Чи ти, напевно, ще сьоме не закінчилося, так? Романе, скажи, яку тварину з тих, які, як правило, люди все-таки заводять, яку ти би не рекомендував заводити, тримати вдома, тобто в квартирі? В домашніх умовах. В домашніх умовах. Тобто тварина, яка не може жити в домашніх. Ну, вона, можливо, можна, але ну, не рекомендуєш, як спеціаліст, тому що все-таки для тварин це може бути проблема. Ну, ведмідь, то зрозуміло, давай такі простіші. Жирафа, там, бегемот. Слон. Та якоїсь такої особливості немає. Ну, тобто, ні, ну, звичайно, заводити там велетенську собаку в однокімнатну квартиру, ну, це трошки там затісно. Шкода сусідів. Однозначно. Та й песика, він ж все ж таки, кожен пес є, ну, незалежно, напевно, від породи, чи всіх псів треба вигулювати зранку ввечері. Так, обов'язково. Ну, тобто незалежності від породи. Так, вони потребують догляду і вигулу. Ну, тобто... Зрозумів? Я все зрозумів, тому в мене собак, тварин немає. Ну що ж, друзі, в нас присутній гість Роман Середа, це ветеринарний лікар, спеціаліст, який знає про тварин абсолютно все Львова та Львівської області. Роман, спеціально для тебе від нашого партнера «Солодкої скрині». З любов'ю смакується все солодке для тебе і, можливо, навіть трішки для твоїх пацієнтів. До речі, пацієнтам можна давати солодке? Ні. Не можна. Ні, друзі, Христино, солодке тільки для людей. Тваринам, каже доктор, давати це не можна. Це тобі, Романе, дякую за цікаву розмову. Бажаємо тобі, щоб в тебе були тільки хороші і добрі, не злі, не кусючі пацієнти, щоб вони до тебе приходили. І, а насправді, от ще таке питання, я кажу, на закуску. Ти як лікар до своїх тварин, ти ставиш до них як до пацієнтів, чи все-таки до тварин? Там, погладити, знаєш, там, помилуватися, можливо. Чи все-таки так, професійно розклав, раз-два? І так, і так. Маєш вдома тварин? Маєш. Яку? Два кота. Два кота. Найздоровіші коти живуть вдома у ветеринара. Це був Роман Середа. Дякую тобі за розмову. Дякую, Роман. Ну, привіт, Денис Москалєвий.